Я попрошу нашу команду показати нам відео, як росіяни крадуть продукти з магазинів. Так воно виглядає. Поприходили у магазини, позабирали все, що там залишилося. Я знаю, що вони, в принципі, навіть випивкою не гребують, та отака в них. Ну, в них же ж сухпайки, які їм повидавали, закінчилися у 2015 році, закінчився термін їхньої придатності. Але у всій цій історії з тим, що вони от зараз мародерствують, прекрасно те, що такими речами займаються не тільки російські військові, а скоро будуть займатися і самі росіяни. Наприклад, в Петербурзі вже велетенські, просто кілометрові черги за продуктами. І от з повідомлень ЗМІ йдеться про те, що там запасів продуктів залишилося максимум на тиждень. Це за умови, що в них вже навіть ввели правило, що їм видаватимуть певну кількість товарів в одні руки. Вони повертаються в часи Радянського Союзу, коли там одна палка ковбаси в одні руки. І знову будуть ставати в оцю довгу чергу, щоб взяти дві палки ковбаси. Ну і так далі. І от у зв'язку із цими санкціями, які на них наклали наші міжнародні партнери і союзники, і загалом не тільки йдеться про ЄС, а й про весь цивілізований світ, який зараз і покидають там бізнеси іноземні території Росії, і виходять звідти різні компанії, росіяни залишаються один на один з вітчизняним виробництвом. Очевидно, що їсти гуму вони там поки не будуть, але до того все йде, тому що гуманітарна криза, яку вони зараз намагаються створити в Україні обстрілами мирного населення, ця гуманітарна криза без обстрілів уже потрошки доходить отак потрішки і до них. Все вже починається, ну, там люди б'ються буквально за буханку хліба.